Алло, редакция. В результаті страшної ДТП, що сталося в понеділок вранці на київській трасі біля селища Дачне, де зіткнулися 11 автівок, серед них декілька вантажівок та автобус Одеса-Київ, дві людини загинули на місці. До міської клінічної лікарні на Слободці доставили семеро постраждалих, один з них в комі. На сегодня на утро к нам обратилось 7 пострадавших по скорой помощи. Из них 6 амбулаторных пациентов с разной степенью ушибами мягкой ткани, небольшими ранами головы и конечностей. Один из семерых, седьмой человек, это пациент в тяжелом состоянии, который, минуя приемное отделение, специализированную реанимацию, в коме, без сознания, другими словами, с ушибом головного мозга. На данный момент пациент находится в бессознательном состоянии, в реанимации. Серед загиблих – водій автобуса «Одеса-Київ» та одна з пасажирок цього ж автобусу – 81-річна жінка. Аварія сталася через туман та слизьку дорогу. Проте у Фейсбуці під публікацією екс-керівника служби автомобільних доріг Олега Вариводи люди звинувачують облавтодор в незмозі утримувати трасу «Одеса-Київ» у належному стані, через що і трапляються подібні жахливі аварії. Редакція співчуває родинам загиблих та бажає скорішого одужання всім постраждалим. Алло, редакція.